Про результати спільного проекту України, Румунії і Молдови захист кордонів від небезпек, що поширюються безпритульними тваринами, розповіли сьогодні журналістам, комунальники, громадські діячі та волонтери. Проект триває з 2013 року, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради Сергій Погоренний. Донор проекту – Міністерство регіонального розвитку і туризму Румунії, а реципієнти – Буковинський центр реконструкції і розвитку та Чернівецька обласна громадська організація «Захист тварин». Виконує проект департамент ЖКГ Чернівецької міської ради. У рамках співпраці придбано вантажний автомобіль марки «Форд» вартістю 148 500 гривень для перевозки безпритульних тварин на стерилізацію. Продовжує автор проекту Тоня Гошовська. Для того, щоб гуманно цих собак виловлювати, були закуплені обладнання і автомобіль для цих собак. Я була у Луцьку, дивилася, досліджувала, які вони застосовували засоби лову. Сергій Миколаєвич їздив раніше в Хмельницький. Так само там дивився, ловці проходили там стажування для того, щоб тих собак забрати. Нормально забирати їх з вулиць, не пошкоджуючи нічого, щоб вони були, скажімо, адаптовані і не кидалися в подальшому до тих людей, які проводять їм операції. Автомобіль хоч і вантажний, але його місткість залежить від розміру тварини, каже менеджер проекту Василь Гошовський. Ми не можемо там утримувати за один раз більше десь 25-30 собак. Ну, в залежності від їхнього розміру. Так, тому що там є клітки, наприклад, якщо собака велика, то там одна тварина. Якщо собаки невеликі, можна утримувати 2-3. Довгоочікуване диво для чернівців – притулок для тварин – теж з'явиться у рамках тристороннього україно-румунсько-молдовського проекту «Захист кордонів від небезпек, що поширюються безпритульними тваринами». Вже у жовтні цього року, обіцяють комунальники та громадські діячі. Вартість його будівництва – 2 мільйона 795 тисяч гривень. З них з рахунку міського бюджету виділено 775 тисяч 227 гривень, а з рахунку спільного органу управління в рамках проекту – 2 мільйона 19 тисяч 935 гривень. Також закуплять відповідне обладнання. Поки притулок будується, добра справа не стоїть на місці. Собак стерилізують. Продовжує голова Чернівецької обласної громадської організації «Захист тварин» Марта Петрощук. На даний момент вже стерилізовано близько 800 тварин. Як спецкомунтранс привозить собак, так і багато людей вже привозить собак. Тому що згідно з листом, який нам вже наданий як 2 роки, стерилізовані тварини, чіповані і вакциновані від сказу, не підлягають вилову. Аби уникнути скупчення зграї собак біля своїх будинків, комунальники радять чернівчанам викидати сміття не поруч з баками, а в них. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.